А прямо зараз з нами Вікторія Федоренко, виконувач обов'язків обласного позаштатного інфекціоніста. Доброго ранку. Вітаємо вас у нас в студії. Запросили ми вас не просто так, вже настали холода. І хотілося б дізнатися, наскільки ймовірно нам очікувати на грип. Люди хвилюються дуже. Так. Ну що ж, значить, настала та пора, коли така група вірусних інфекцій дихальних шляхів ввійшла в своє право. Тобто, звичайно, вже почався епідсезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Даним статистики Міністерства охорони здоров'я, у 5 областях вже епідемічний поріг зріс. Це наступні області, такі як Чернівецька, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Луганська та у столиці Києві. Ми поки залишаємось осторонь. Так, да, поки ми не включені, але це не заперечує того, що, можливо, також до нас підуть. Уже є поодинокі випадки грипу, і вони підтверджені імуноферментним аналізом грип А. Поступають до нас хворі, і на даному етапі у нас троє хворих знаходиться, один грип підтверджених, а в двох хворих грип виставлений на основі клінічних даних. Тобто, наскільки важка ця група захворювання, група саме А? Ну, значить, наші жителі знають, що розподіляють, ну, у побуті бутує таких три поняття, як застуда, вона проходить за 3-4 дня, гострі респіраторні вірусні інфекції, вони проходять до тижня, а такі віруси, як грипу, вони, звичайно, можуть більш тривало протікати з багатьма ускладненнями. От тому, якщо невчасно звернутися до лікаря, не потурбуватися, то можна принаймні з ускладненням вже попасти і дуже з важким перебігом. Ну, лікуватись треба завчасно, тому таке питання, а як от виявити цей грип, ну, прямо на перших стадіях, щоб одразу звернутися до лікаря, які там перші симптоми саме цього захворювання, чи, ну, чи знати, що це може перерости щось серйозне? При поступленні таких інфекцій дуже багато у медичних закладах вивішують санбюлетні, на що люди повинні звернути увагу. Це різке підвищення температури тіла. Навіть хворі можуть вказати час, коли підвищилась у них температура тіла. Високих цифр, таких як 39-40, тому що для гострих респіраторних вірусних інфекцій і для застуди ця температура може коливатися 37-38 градусів. Головна біль, виражена головна біль, виражена слабкість, ломота по всьому тілі і надсадний болючий кашель. Тому при виявленні таких основних симптомів хворий відразу повинен звернутися до лікаря або визвати бригаду швидкої допомоги. Ми саме, готуючись до вашого візиту, підготували актуальний сюжет. Наша колега Іринка Федоровська підготувала сюжет стосовно того, як можна захворіти і як можна лікуватися. Тож я пропоную вам, нашим телеглядачам, подивитись і потім, звісно ж, прокоментувати його. Спробуємо. Люди хворіють на ГРВІ та грип в середньому двічі на рік і дуже часто борються з цими хворобами народними засобами. Деякі вчені навіть беруться протестувати ці житейські премудрості для того, щоб з'ясувати, чи є в них користь, чи ні. Не можна поділитися імунітетом. Дуже часто зустрічається твердження, що немовлята, які отримують грудне молоко, хворіють респіраторними інфекціями менше, ніж їх однолітки на штучному вигодовуванні, оскільки беруть у матері антитіла до вірусів, поширених у цьому регіоні. На жаль, такий ефект вдалося виявити далеко не у всіх дослідженнях. Вірусів дуже багато, до того ж вони здатні мутувати, змінюючи свою структуру. Можна змити застуду милом. З'ясувалося, що обмін рукостисканням з застудженою людиною несе собі набагато більшу небезпеку заразитися, ніж вдихання аерозолю, що містить вірусні частинки. Риновіруси залишаються на шкірі рук годинами, зберігають життєздатність та заражають людину. Але якщо ретельно мити руки з милом, ризик захворіти набагато знижується.
Люди набагато частіше стикаються з застудою та її з ускладненнями в холодну пору року. Найбільш небезпечне похолодання починається з плюс 5 градусів, і це призводить до підвищення кількості людей, що звертаються до лікаря. Це велика наукова загадка. Холод робить нас вразливими до вірусів. Але чому? Більшість лікарів стверджують, що ключова причина – це звуження кровоносних судин в дихальних шляхах. Це корисна рефлекторна реакція, що дозволяє віддавати менше тепла, але одночасно вона знижує місцевий імунітет. Можна їсти морозиво. У дослідженнях Кардіфського університету міститься неймовірно важлива для нас інформація. Не існує жодних доказів того, що морозиво і холодні напої пов'язані з застудою. Адже та ділянка, яка болить у горлі, знаходиться досить високо, і її неможливо охолодити, поїдаючи морозиво. Більше того, професор Рон Еклес стверджує, що людям з хворим горлом можна їсти морозиво. Це не тільки не призводить до погіршення, але й навпаки полегшує симптоми. Адже морозиво, так само як і ментолові льодяники від кашлю, активують холодові рецептори, що призводить до зниження больової чутливості. Не можна лікуватися часником та лимоном. Ідея про магічну роль вітаміну С при лікуванні грипу була висловлена нобелівським лауреатом Лайнусом Полінгом, і завдяки його авторитету знайшла неймовірно широку популярність. Сучасні дослідження показують, що профілактичний прийом вітаміну С дійсно знижує ймовірність застудитися. Однак немає доказів того, що прийом високих доз цього вітаміну в той момент, коли застуда вже почалася, хоч якось впливає на її тяжкість та тривалість. Така ж сумнівна історія пов'язана із часником та біодобавками на його основі. Кокранівське співробітництво – це авторитетна медична організація. Провела дослідження та повідомила, що люди, які регулярно вживали часникову біодобавку, все одно хворіли. До того ж, у них були зафіксовані побічні ефекти. Можна зцілитися любов'ю. Дослідники цієї теорії з міста Солсбері з'ясували, що існує чітка кореляція між рівнем стресу та сприятливістю до застуди. З'ясувалося, що люди, які вступають в конфлікти, хворіють частіше. А частота обіймів та приємних відчуттів впливає на ймовірність захворіти, тому що ті, кого багато обіймають, переносять застуду та грип легше. Ну що ж, ми подивилися актуальний сюжет і хотілося б дізнатися, що з цього, звісно ж, правда і чим можна лікуватися. Так, у мене багато питань, до речі. Добре. Так, ну що ж, треба назвати основні такі моменти, зосередити на то, щоб попередити захворювання. Значить, в першу чергу був сюжет показаний про дитину, про маленьку дитину, яка приймає захисні антитіла матері, але це діє до 6 місяців дитини. От потім, згідно свого розвитку, організм починає сам виробляти захисні антитіла. Наступне – це вживання лимону, часнику. Так, у побуті це бутує, і ми повинні цього дотримуватись, тому що природні фітонциди, вони саме більш позитивно сприяють розвитку захисних сил організму і продукують виробку захисних інтерферонів, які будуть в подальшому боротися з інфекцією. Поцілунки? Ну, поцілунки – ні. А от любов і підтримка рідних, коханих, це основна засада, коли людина буде в такому гармонійному розвитку, тому, звичайно, її інфекції будуть менше шкодити. Так, атакувати. А ще хотілося б дізнатися, окрім народних методів лікування, чи є дієвим або правильним це ін'єкції, тобто робити прививки? Ой, я б не хотів. Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує робити прививки, але вони не входять до обов'язкових прививок календаря щеплень. Тому, звичайно, людям з супутніми захворюваннями рекомендується щеплення, проводити щеплення до розвитку тої епідситуації. Адже в даних
в даній вакцині у склад входять ті штами грипу, які будуть циркулювати на період 2016-17 років. Це три основні штами: грип А Каліфорнія, H1N1, грип А Гонконг, H3N2 і грип Б Брізбен. Ну, щоб запобігти грипу, треба піднімати імунітет. Ми тут виявили, що і лимон можна їсти, і чесник можна їсти. Я от особисто не купую вітаміни в аптеках, і мені от цікаво, як ви до цього відноситесь. Наскільки вони корисні чи не корисні, ці вітаміни? Чи, може, їх репутація перебільшена? Дуже багато зараз у аптеках різних полівітамінів. Але знову ж ми розуміємо, що ці вітаміни створюються хімічним способом. Тому краще рекомендувати вживати природні мінерали, вітаміни, які в склад яких входять яблука, груші, імбир. Також дуже так себе хорошо зарекомендував як стимулятор імунної системи. Ну, знову ж таки, це природні, то, що ми можемо піти і взяти. Адже і по кошторису полівітаміни наші, вони дуже дорогі. Ну, ще б хотілося б звернутися до ситуації на Миколаєві. Тобто, наразі нам епідемії грипу очікувати не варто. На даний момент немає, але люди мігрують, люди їздять, а так як ця інфекція поширюється швидко, хтось витер, хтось приїхав, хтось передав, тому, звичайно, люди вже повинні зарані готуватися, проводити профілактичні заходи, менш перебувати в людних місцях. Якщо ви захворіли, будь ласка, залишайтеся вдома, менше контактуйте, мийте частіше руки, промивайте ніс сольовими розчинами, рекомендують, і вживання вітамінів С, чеснику, цибулі. Тобто, а щось, крім чеснику, цибулі, є таке дієве? Малина, смородина. О, це мені більше подобається. Так, натуральні і смачні. Так. Тобто я хочу сказати, що частково наш сюжет все-таки каже правильно. А щодо от цих хворих людей, які носять пов'язку, от я чув, що її рік термін придатності десь годину можна поносити, чи дві. Наскільки це правда чи неправда? Так, пов'язку повинна в першу чергу вдівати хвора людина, яка виділяє даний вірус. І пов'язка повинна змінюватися кожних 2-3 години. Тобто 2-3 пов'язки на день? Чи, ну, це залежить від того? Кожні 2 години. Добре, 8 пов'язок на день. 8 пов'язок, але якщо ми хворі, знову ж наголошую, не йдіть на роботу, залиштеся вдома, адже це попереджає розвиток важких ускладнень. Дякую. Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову. Хотілося б побажати гарного здоров'я. І здоров'я, так.